зареєстрували? Да, сьогодні вас зареєстрували? Ні, ні. То що це доводить до відома? Що цих людей ніхто не слухає їхню думку, що вже все продано. Правильно? Їх ніхто не буде слухати. Шановні, як все було? Так було! Було так? Так було! Не мала права розмовляти, якщо вона не зареєструвалася. Вас ніхто не фіксує, там вже питання записуються, прізвища записуються, ніхто не писав. Бо так було. Ви порушуєте проведення обговорення. Ви порушуєте правильні обговорення. Пане Тимура, я хочу сказати, згідно постанови Верховної Ради України, вашому селищу та аналогічним селищам даний розвиток створити індивідуальні громади. Чому ви їх не створюєте? Ви чекаєте? Тому що ви відповіли на питання, вам потрібна капітанська земля. Куди ж будете дівати сміття своє? Де ж будете брати кошти? Ви ж хочете шахтою, кошти від шахти ділитися, правильно? Створіть самі громаду, покажіть, що ви процвітаєте, і, можливо, до вас тоді потягнуться інші населені пункти. Тут нема нічого поганого. Дякую. Відповідь на ваше запитання. Одну хвилинку. Ірина Валерівна, зідаємо. Всі ці події, котрі зараз тут є, і оце слухання відбувається на території Капітанської сільської ради. І як представники влади, перед початком цього слухання ви повинні привести його відповідність до законодавчої бази, перевірити документи, перевірити законодавство і надати дозвіл не вже в кінці із-під тишка, а зразу сказати, ви неправильно почали, почніть з цієї реєстрації, а не вже під кінець. Ти знаєш, ворога треба збачити. Немає відношення. Ви даєте дозвіл. Ви їм дозволили, значить, нужні провірити законодавство. Провір. Господа, розговор, який у нас вже становиться неконструктивним. І починається просто качівне перетягування камер. Я являюсь представителем інвестора. И хочу вам сказать одну вещь. Внимательно послушайте, пожалуйста, меня и примите правильное решение. Первое. 17 числа депутаты облрады будут голосовать по этому вопросу. Какое решение они примут, я не могу вам сказать, я не знаю. Никто никому тоже не знает, как они решат. Если они решат, так тому и быть. Если нет, значит, не быть. Но имейте в виду, у инвестора, которого я представляю, у него есть еще ряд проектов, которые достаточно инвестиционно привлекательны. Будет ли он бороться дальше за ваше месторождение, я не знаю. Возможно, будет. Но есть варианты, что преодолевать громаду, которая не слышит и не хочет сотрудничать, вряд ли кто-то будет. Я сейчас от себя уполномочен озвучить крайнее решение, которое мы сейчас или принимаем, и не принимаем. И я думаю, что стоит заканчивать этот разговор, потому что все технические моменты вам озвучили специалисты, все юридические вам озвучил юрист. Я хочу вам сказать одно. Вот я услышал вот от женщины раз, вот от ребят два, один и тот же вопрос, который они настаивают написать социальный договор. Значит, смотрите, сейчас я могу, пока здесь на месте есть юрист, поручить юристу составить социальный договор. Есть, пожалуйста, здесь голова сельсовета, пусть они садятся вместе, внесут то, что мы с вами определимся. Второй вопрос был еще, который я беру на себя ответственность. 2% отчислений, вы сказали 3, я на себя беру эту ответственность поставить договор и поставить печать и подпись, что может сделать прямо сегодня, прямо сейчас юрист. Я не ошибаюсь? Он имеет на это доверенность, печать, полномочия. Если вы поручите, сейчас секундочку, если вы поручите сейчас вот этим двум людям, юристу, допустим, и главе сельсовета подписать этот договор, он возьмет на себя обязанности. Просто говорю вам сразу, с кем я уже общался, вы понимаете, я не Юлю обычно, я называю вещи своими именами, и может быть кому-то это неудобно, неинтересно. Я вам скажу, что если вдруг это произойдет без вашей воли, социальный договор вас подписывать никто не обязан. Законом и предусмотрено. Безусловно, вы получите все налоги, здесь выключили уже, но вы смотрели,
все аналогии, которые, опять же, тоже тут в зависимости от того, если это будет у вас сельсовет, то получите меньше, если будет громада, получите больше. Вот. Но это те официальные платежи, которые как бы зависят от вас. А социальный договор – это наша добрая воля. Я готов сейчас дать команду и ее подписать, если вы скажете. Вы хотели сказать, пожалуйста? Якщо громада дасть вам добро на шахту, чи зможете ви розпочати роботу до зими і дійсно перекрити нам школу і дитячий садочок? Дякую. Я попрошу 3 минути на прийняття рішення. Хорошо? Зараз ми посовітуємося. У мене таке уточнююче запитання. Дійсно, ну тихо. Значить, я так зрозумів, якщо, наприклад, буде у вас дозвіл наданий, і вже розроблений проєкт, проєкт теж буде тут обсуждатися. Проєкт здесь буде. Все, дякую. Шановні, поки будуть в роздумах наші гості сьогодні, я хочу сказати одну фразу, одну секундочку заповнити цю паузу. Багато кому з вас дзвонила я особисто і повідомляла, що сьогодні приїдуть люди, які будуть розповідати нам ці деталі. 80% з тих, кому я телефонувала, вперше почули, що таке в нас родовище, то ми знали, так? Давно проводилися дослідження, люди знали, повідомили, але нас поставили перед фактом, що сьогодні нам будуть, ну, можливо, це буде так робити пропозицію таку, да? Люди зіткнулися з тим, з якоюсь тривогою, трохи якісь страхи, знаєте, може, можливо, будуть щось там десь стосуватися їхніх приватних садів. Але знаєте що, кожен з нас має прийняти своє особисте рішення. Але дуже добре, що ми сьогодні прийшли в будинок культури, і сьогодні ще не всі жителі, можливо, надалі прийде ще більше жителів. І давайте всі, по-перше, заспокоїмося. Люди приїхали тільки робити пропозицію нам, нас ніхто нічого не змушує і не змусить. Але більш такі спокійні обстановки, давайте приймемо їхню пропозицію для роздуму. От вони взяли 3 минути для роздуму, і ми візьмемо, так? Заспокоїмося і усвідомимо, що до нас прийшов можливий інвестор в наше село. Розумієте, чому ми терпимо Побужжя, ПФК і все, що з ним зв'язано? Тому що там є робочі місця. Робочі місця гарантують наше проживання на цій землі. А не де наші діти закінчують школу, куди вони мають йти, де вони змушені брати документи і їхати за кордон, тому що нема ні зарплати, яку професію їм вибрати сьогодні. Вони зараз, такі діти, які ходять до школи, вони будуть знати, що все вдома, там може мати старенька, дід, бабуся, вони зможуть закінчити школу, вибрати вже професію підприємства, якому треба такі спеціалісти, правда? У мене також росте син, і також ми думаємо, куди йому вступати. Тож, дивіться, сьогодні, бачите, середньої такої вікової категорії молоді у нас дуже-дуже в селі мало. Коли вже в нас люди приїхали, давайте одумаємося, подумаємо, до слідуючої зустрічі підготуємося, відчитаємо, обговоримо між собою. І це перше обговорення для нас, яке воно має бути. Трошки емоційне, людей багато всяких емоцій, але ми маємо усвідомити, що завтра можуть і не прийти, і нічого не запропонувати. Ми лишимося зі своїми проблемами, які нікому не цікаві. Я хочу сказати, що, дивіться, куди село прийшло сьогодні, де можуть відбуватися такі обговорення в будинку культури. Найтак ми з директором будинку культури пішли до сільського голови з пропозицією, нам треба на стечах, на холодно. Дітей ми зібрали, ми вже працюємо, ви всі можете ходити на концерти, приймати в них участь, але нам було відмовлено, тому що, ну, нема коштів. Все. Нема коштів, нема життя, розумієте? Нам пропонують робочі місця, кошти. Тож давайте заспокоїмося, трошки подивимося з усіх сторін. І не будемо піднімати цей тон, тому що в ньому важко нам донести їм, вони приїхали, щоб нам донести інформацію, правильно? Ми її почуємо, подумаємо і приймемо свої рішення. Це перше обговорення, яке воно має бути. Люди зіткнулися з таким, про що навіть і мріяти не хотіли і, можливо, навіть боялися. Тому давайте ми почуємо. Стоїте, секунду! Ви стоїте в першому ряду. Невже ви чули?
рішення, і у нас є час навіть і зараз подумати і дійти до якогось.